дякуємо за вашу таку щиру підтримку. Ми воюємо за ваш спокій, за те, щоб на вулицях Маріуполя, цього українського міста, не рвалися снаряди, за те, щоб ця наволоч, яка прийшла зі сходу, повернулася в свої кордони, щоб наші землі більш ніколи не тривожила війна, щоб ми будували справедливе, чесне українське суспільство, де людина чесна і правдива може жити і нічого не боятися. Не боятися, що прийдуть сепаратисти, не бояться, що прийдуть восстановителі русского мира і Совєтського Союзу, які приведуть з собою мародерів і грабителів, щоб людина могла вільно працювати, вільно створювати сім'ю, вільно працювати на своїй роботі, ходити по вулицям міста і нічого не боятися. Ми воюємо за це. І ми дуже дякуємо за вашу підтримку.